У головному поштамті Слов'янська відкрили крамничку для філателістів. Урочиста церемонія відбулася у четвер, 24 грудня, за адресою вулиця Свободи, 1. У відкритті взяли участь керівництво Донецької дирекції та Слов'янського відділення Укрпошти, філателісти, мешканці міста. Сьогодні у нас відкривається нове робоче місце. Продажа филателистической продукции. То есть до сих пор у нас эта услуга предоставлялась, но как-то была не сильно доступна всем клиентам. Но думаю, с сегодняшнего дня это будет доступно не только филателистам и гостям, людям, интересующимся, а всем остальным тоже. Может быть, кто-то заинтересуется, тот, кто раньше не знал и не видел. Как говорят, не хлебом единым. Червону стрічку урочисто перерізав замначальника Донецької дирекції ДП «Укрпошта» разом з головою товариства філателістів «Слов'янська». Як ведеться, на удачу чоловіки зробили першу покупку і привітали з подією мешканців міста. Сьогоднішнє событие – це те, що дасть молодежі, дітям, всім жителям цього міста подарунок «Волшебний мир філателії». Что такое украинская марка, которая в 18 году будет 100 лет? Это вся история за 1000 лет существования нашей страны. Я думаю, эти дети, которые будут вовлечены в это искусство, волшебный мир, они вырастут патриотами, они научатся любить свою родину, свою страну, свой город и будут очень счастливы и увлечены. У відділі, що відкрився, представлені найрізноманітніші види філателістської продукції. Сучасні українські поштові марки, альбоми, конверти, подарункові набори та колекційні збірки. Окреме місце займають купони власної марки та немарковані конверти. Така продукція призначена для друку сюжетів або зображень на індивідуальні замовлення громадян та організацій. В магазині філателії, який тут ми сьогодні відкриваємо, приблизительный ассортимент будет больше 10 тысяч наименований. Это не только марки художественные, обычные, это и карт-максимумы, это и подарочные блоки, и подарочные наборы, и книги, и специальное оборудование для филателистов, и пинцеты, и лупы, и сопутствующие товары. Это огромное количество всего, что издавалось с 92 года по сегодняшний день. Этот ассортимент, он такой же будет, как в городе Киеве в магазине, такой же полностью весь ассортимент будет в городе здесь Славянск Донецкой области. Значущість події відмітили слов'янські філателісти. Відтепер збирачам марок не доведеться їздити до столиці за рідкими екземплярами, річними збірками та продукцію, присвячену подіям року, а поповнювати свої колекції на місці. Для колекціонера города філателістів значить в том плане, что уже магазина как такового у нас не было ни много ни мало 40 лет. Первый киоск 45 лет, как был открыт когда-то в Славянске, когда начиналась филателия. Ну и сейчас, конечно, для нас это событие, что мы надеемся все-таки пополнение коллекции через этот магазин и привлечение новых членов общества. До того ж, відкриття філателістичного магазину дає можливість долучити до цієї справи молоде покоління, а отже і шанс на створення відповідного культурного пласту. Ми сподіваємося, що з'являться нові члени общества, які з нуля почнуть. Звісно, тут прийдеться ще кое-що допрацювати по цьому магазину. Ми тут підскажемо адміністрації, як краще зробити. Вот почему? Потому что само понятие филателии у нас еще нет того культурного пласта в государстве. Это тоже культурный пласт, которым должны быть заинтересованы прежде всего это школа, это заинтересованы местные органы самоуправления для развития этого культурного пласта. Зручне розташування крамнички підвищить інтерес мешканців міста до філателії, впевнені працівники «Укрпошти». Для цього, а також популяризації поштової марки, колектив Донецької дирекції підприємства запланував у наступному році проведення для школярів Слов'янська екскурсії, уроків та лекцій, присвячених філателійській справі.